Шановні херсонці, доброго дня! Мені б хотілося сказати кілька слів про тиждень роботи у міській раді саме виконавчих органів влади, саме депутатського корпусу і особисто мене як секретаря. Починаючи з 12 квітня і включно сьогодні уже у нас 16 квітня. Як зазвичай у нас щопонеділку апаратна нарада у міського голови, тиждень був насичений, 5 постійно діючих комісій працювали плідно. Усі депутати над питаннями, які зазвичай у них заплановані на порядку денному. А також вдалося нам розглянути сесійні питання, тому що у вівторок була призначена позачергова сесія. До позачергової сесії увійшло 12 питань. І ось саме 4 постійно діючі комісії розглядали ці сесійні питання. І наразі одне з самих найважливіших було це питання бюджетні, які дуже впливають на нашу територіальну громаду. І дякуючи вам, шановні колеги, нам сьогодні вдалося проголосувати ці питання. 28 голосів за. Це нагальні питання, які вплинуть на життєдіяльність наших містян. А саме, дуже важливим питанням є виділення кошт 17,5 мільйонів гривень для придбання нам, нашим містянам, автобусів, тому що існує дуже велика проблематика стосовно перевезення наших жителів. Автобуси, які є у нас, вони не в змозі впоратися з численністю перевезень жителів. До нас приєдналися саме території обслуговування, такі як Зеленівка, Петрівка, Богданівка, Степанівка, Садове, Антонівка, Комишани увійшли до нашої територіальної громади, тому дуже великий попит у громадян, особливо зрання, люди не можуть дістатися до своєї роботи, є потреба. І вчора зустрічалися саме із перевізниками, які також зазначають, що вони не в змозі впоратися із цією ситуацією. Автобуси, які вони мають застарі, які вже виходять з ладу і потребують капітального ремонту. Тому наразі це дуже важливе вирішення для нашої громади, як на мою думку. А також розглянуті питання фінансування проєктів, саме паркових зон у нас у Херсоні. Це фортеця, парк Слави. Також по периметру міської ради тут розробиться проєкт стосовно благоустрою території і Шевченківський парк. Це буде чудовим, гарним подарунком, я думаю, нашим містянам саме на святкування Дня міста. Ну і ще низка важливих дуже питань. Відбувся також виконком вчора, де було розглянуто 20 питань основних і 6 додаткових. Наразі питання – це надання 4 родинам саме житла у квартирах, і це не може не радувати. А також затверджено перелік тих родин, які стоять на обліку і наразі отримують житло у цьому році також. І дуже важливе питання – це питання, на мою думку, обрання банківської установи для здійснення саме місцевих запозичень для бюджету нашої Херсонської міської територіальної громади. Ну і, звісно, відбувся конкурс на заміщення вакантних посад, тому що у нас зараз відбувається із 1 червня саме зміна структури Херсонської міської ради, тому є вакантні посади, на які відбувається конкурс, вони оголошені, я була членом цієї комісії. І тому прийняті якби наступні рішення. Директор департаменту міського господарства Херсонської міської ради. У нас була вакантна посада, оголошено конкурс, було 2 претенденти, обрано переможця. Також начальник управління капітального будівництва Херсонської міської ради. Наразі теж оголошено було конкурс і наразі є переможець. Через кілька днів ми дізнаємося, хто це був. 5 було бажаючих на це місце. Конкурс був такий, знаєте, нелегкий, і співбесіда, і завдання письмові. І заступник начальнику відділу координації публічних закупівель Херсонської міської ради був один кандидат. Головний спеціаліст відділу діловодства Херсонської міської ради було 9 кандидатів, і 3 з них увійшли до кадрового резерву. Ось такий саме невеличкий обсяг роботи, а її дуже-дуже багато
Ну, займалася саме міська рада, депутатські корпуси, саме я як секретар. Тому, шановні херсонці, буду вас інформувати, що відбувається у стінах Херсонської міської ради щотижня. До зустрічі!